Сьогодні поділюсь з вами одним з секретних моїх парфумів, який входить в десятку найулюбленіших, та розкажу про нішевий бренд, який, на мій погляд, безперечно вартий уваги. Мої вибагливі клієнти, які вже спробували ароматний світ люксу, познайомилися з нішевою парфумерією, в подальшому пошуку ідеалу просять мене знайти для них щось нерозтиражоване, особливе, але високого гатунку, таке, щоб зачепило і ніс, і душу, щоб аромат привертав увагу і щоб мав характер. Тоді я ділюсь секретними матеріалами, і серед них є бренд Стефан Умбер Люка «Три сімки». Якщо вірити всьому написаному про Стефана Умбера Люку, то це найдивовижніший парфюмер сучасності. І людина, яка закохана в арабський схід, і свою пристрасть, свої глибокі складні почуття він виражає в ароматах. Як кажуть, що особливістю і надзвичайним даром цього парфюмера є те, що він складає свої аромати, не використовуючи формул, а лише опираючись на особливості власного носу. Неначе по запаху він може розкласти на інгредієнти будь-який парфум. Ну, не знаю, наскільки це можливо, але якщо це дійсно так, то людина обдарована. На сьогоднішній день колекція ароматів бренду Стефан Умбер Люка налічує близько 30. Кожен з них побудований за канонами класичної французької парфумерної школи, але з традиційними східними акцентами. Зазначу також, що бренд абсолютно не економить на якості інгредієнтів та на оформленні флаконів. Неначе це такий мінімалістичний прямокутник, але з дуже важкою металевою кришкою у вигляді арабського куполу. Досить яскраво, досить помітно, але в той же час, я б сказала, елегантно. Парфумована композиція кожного аромату складає 24%, а це відповідає концентрації парфуму. Ну, мало хто зараз може похизуватися такими технічними характеристиками, навіть в нішевих брендах. На кожній коробці та на флаконах ми знайдемо три сімки, а це символ удачі. Тобто Стефан Умбер Люка ще й захоплюється якимось містицизмом, нумерологією, може. Та перейдімо до головного. Аромат Soleil de Gida. Аромат з першого знайомства захопив мене і досі визиває емоцію захоплення. Кожного разу, скільки б я до нього не поверталась. Сонце Джиди перекладається назва, а Джида – це місто в Саудівській Аравії, великий порт, знаходиться на березі Червоного моря. І крім того, я скажу, що у кожному ароматі, чи в назві, чи то в легенді бренду, є якийсь релігійний підтекст, чи може контекст. Так, наприклад, Джида – це місто, де збираються паломники, які прямують до Мекки і Медіни. Це місто постійно знаходиться під палючим сонцем, під сонячним промінням. І саме це сонце, ці палючі сонячні промені мали бути поміщені в аромат. Як можна передати, чим можна передати сонячне проміння, чим можна передати сонце, я не знаю. Але неймовірно, факт, це вдалося. Шкіра, іриси, ваніль, сіра амбра, земельний відтінок, османтус. І та-дам! Лікарська ромашка з лимоном. Друзі, якщо ви думаєте, що кожен знає, як пахне лікарська ромашка, ну, кожен купував, мабуть, колись в аптеці той пакетик і заварював щось чимось таким квітковим, трав'яним. Ні, ви не уявляєте, як може пахнути ромашка. В поєднанні з османтусом і лимоном вона настільки потужна, різка, гучна і пронизлива, що такого від ромашки лікарської точно ніхто б ніколи не чекав. І ви знаєте, нота настільки пронизлива, що вона не наче от сонячний промінь, який тебе засліплює, який б'є тобі в око, і ти хочеш навіть зажмуритись. Наче якісь блискітки, які переливаються. Так, неймовірно, але хто міг подумати, що взагалі так можливо було зробити. І саме за оцю різкість я обожнюю цей аромат. Таку саму ноту, мабуть, в цьому ароматі це османтус з лимоном, і звичайно ромашка, ви вгадаєте її в цьому ароматі. Але таке саме от різке звучання я знаходжу в ароматі Бутгелгенбер. І в тому ароматі я так само люблю ту різкість. Скільки б часу не пройшло, кожен раз, коли я його вдихаю, коли я наношу цей аромат, він викликає в мене емоцію захоплення. Він такий багатогранний. Коли ви підносите ніс до місця нанесення, то ви будете чути і цю брутальну шкіру, і земельні відтінки в ароматі, і сіру амбру. А чим далі від місця нанесення, от переливи османтусу, ромашки і лимону, вони просто неймовірні. Вони такі плавні, накриваючі, вони то з'являються, то зникають. Ви маєте просто спробувати самі. Я більше нічого додавати не буду. Знайдіть в ароматеці, познайомтесь, є цілий стенд, де представлені майже всі аромати. Я би вам ще порадила звернути увагу на наступні аромати у бренду Стефан Умбер Люка. Ну, по-перше, це стримані і елегантні Пантеа і Пантеа Іріс.
Це дуже красивий аромат охіра, присвячений амбрі. Це просто есенція з амбру. Дуже мені подобається аромат Ісраї Міраж. Ви знаєте, Ісраї Міраж особливий аромат. В ньому є неначе капля від Лільйон Шанель і капля від Шалімару. Якийсь там ще одеколон, але якби в мене не було ні Лева, ні Шалімару, то Ісраїль Мираж точно стояв би на моїй полиці. Потім красивий аромат Вішкам Тру дуже багатьом подобається, і багато з моїх клієнтів обирали саме його. І ще мені цікаво звернути вашу увагу на аромат Роуз Ді Петра. Чи почули б ви там ноту соняшникової олії? Бо я її там чую. І мені цікаво, чи хтось ще це чує, чи мені здається, чи в ароматі дійсно ця нота є. Роуз Ді Петра – це аромат, який присвячений танцю Карбен. Хлопці і дівчата, що я вам хочу сказати? Можна досхочу поливатися одеколонами, можна любити акварельні аромати Жана-Клода Еліна, можна захоплюватися стерильними композиціями Франциса Курджана, але носити східний аромат – це особливе задоволення. Тому знайомтеся з брендом і робіть свої висновки, пишіть свої коментарі.